Мороз малює на віконці, узваром дихає куття, і матір Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще віє вітер у терночку, і дерево на хрест росте, ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, онгур з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку заколядує і засіє, можливо, буде ще життя. Ти на хресті уже, Месія, а на руках іще дитя.